Незважаючи на розпочату в 90-х роках земельну реформу з передачі земель державної власності в приватну, повноцінне право на розпорядження землями сільськогосподарського призначення її власники досі не отримали. У земельному кодексі є передбачено, що власники земельних часток паїв мають право оформити свою землю в рахунок земельного паю до 2025 року, до 2025 року. Фактично, паюванню підлягали землі, що перебували в колективній власності. На даний момент земельний кодекс передбачає тільки комунальну і приватну форми. Мова йде про те, що хто хотів оформити чи мав можливість оформити собі свою земельну ділянку в рахунок земельного паю, ті вже це зробили. Хто до цього часу не зробив по різних якихось причинах, чи, можливо, власник з сертифікату помер, а спадкоємці не оформили або не мають намірів оформляти спадщину на цей пай. Можливо, та земельна ділянка, яку пропонують оформити в рахунок земельного паю, вона не є тої якості, яку очікував пайовик, і йому не потрібно брати будь-яку землю, він би хотів взяти якісну землю. Можливо, якісь інші є об'єктивні, суб'єктивні причини, які не спонукали людину до цього часу оформити. Власне, держава для того, аби забезпечити права цих громадян, власників земельних сертифікатів, і визначила термін, протягом якого вони мали би оформити своє право. Після 1 січня 2025 року незатребувані ділянки будуть визнані безхазяйними. Їх передадуть у комунальну власність територіальної громади, на території якої вони розташовані. Для того, аби не було якихось суперечностей у законодавстві, власне, і є покликана ця зміна до земельного кодексу, щоб привести, або ви собі взяли у приватну власність, або після 25-го року усі землі, які не є вами оформлені, перейдуть відповідно в комунальну власність. Оформлення права власності на паї відбувається відповідно до чинного законодавства. Процедура в порівнянні з приватизацією землі значно спрощена. Якщо порівняти процедуру оформлення земельної ділянки в рахунок паю і відведення земельної ділянки звичайної, наприклад, для ведення особистого селянського господарства чи для житлового будівництва, то процедура отримання земельного паю є спрощена. Оформляється технічна документація по встановленню меж земельної ділянки в натурі, що слугуватиме підставою для визначення кадастрового номера цієї земельної ділянки і внесення інформації про земельну ділянку, а також про власника цієї ділянки у національну кадастрову систему. Передача земельної ділянки є безоплатною, однак за виготовлення документації пайовики платять кошти. Багато людей задають питання, що от ми чули, що землю нам передають безоплатно. Передача земельної ділянки є безоплатною, але виготовлення документів оформляється за гроші. На сьогоднішній день у власників сертифікатів на право земельного паю виникає гостра необхідність оформити право власності на земельну ділянку. Якщо ж такий власник сертифікату не використає своє право до 2025 року, то вважатиметься таким, що автоматично відмовився від землі.